Заборонити використовувати тварин заради прибутку вимагають дніпропетровці. На сайті електронних петицій облдержадміністрації з'явилось звернення від городян з вимогою закрити стаціонарні та пересувні цирки. Автори нарікають на погані умови утримання звірів, а також на жорсткі методи дресирування. Петицію вже підтримали більше як 300 людей. Я, звісно, проти, так як у мене дитина, і я, звісно, хотіла б його туди водити. Я цю петицію сьогодні підписала, до речі. Я за. Не треба знущатися над тваринами. Взагалі тварини повинні жити в природі, і ми повинні їм в цьому допомагати, а не заважати. Нужно, щоб були приємливі умови для мероприятий там, но закривати. Та я думаю, равносильно, щоб закрити театр. Насчет передвижних цирків, то, звісно, за. Вони ні к чому. Вони не нужны. А насчет стаціонарних цирків, то это надо просто все приводить в порядок. Ні, не надо закривати. Наоборот, надо приложить всі усилия, щоб їх відкривати. Чтобы их открывать, кормить животных. Я согласен с петицией, что нужно запрещать, потому что не имеет смысла издеваться над животными.